У передмісті Запоріжжя задля посилення обороноздатності обласного центру побудували бліндажі, укриття та низку фортифікаційних споруд, розповідає речник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Арєф'єв. Ці комунікації вони зроблені таким чином, що є декілька кол навколо Запоріжжя. За словами військових, чим більше буде побудовано таких фортифікаційних споруд, тим більш якісно вони зможуть виконувати своє бойове завдання, а також зберегти життя особового складу. Зроблено грамотно, дозволяє витримати важку техніку. Боєць добровольчого батальйону із позивним «Вуді» розповідає, на бойовому чергуванні разом із побратимами вже другий тиждень. Ми поки тут, це друга лінія, яка завжди може стати першою, а може стати і нулем, тому що хоч фронт і стабільний, все може змінитись дуже швидко. Позиції одна, але нам зручно, ну, все, що необхідно у нас є, ми несемо бойове дежурство. 61-річний боєць добровольчого батальйону «Дальнобій» каже, зараз приводять до ладу пункт медичної допомоги на фортифікаційних спорудах. Ліки воно храняться. Вещи, кухня наша, полива, все, що це необхідно для життя. Все є, все запаковано, все зроблено. За словами голови Запорізької обласної військової адміністрації Олександра Старуха, подібні захисні оборонні рубежі побудовані на обох берегах Дніпра, обладнані взводно-опорні пункти. На сьогодні лінія не зміщується, що дуже важливо. Ну, але ми сподіваємося одне на те, що рано чи пізно ми краще рано, щоб ми пішли вперед, наша армія і звільнила території. Але щоб її звільнити, треба об щось опиратися. І ці лінії якраз теж буде опертям для наступного наступу. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.